Ржаві, гнилі та старі. Так про автомобілі Клинівської пошти розповідає бригадир водіїв Віктор Прохорчук. Він працює 16 років, стільки ж, каже, і автомобілям. Востанні гроші на їхній ремонт виділяли рік тому. Автомобілі самі варимо. Подивіться, он діра. Оце таке і оце в цьому автомобілі. Розповідає, при зарплаті у 7 тисяч гривень докладають на ремонт власні гроші, бо ж у селах чекають і пенсії, і посилки, і періодику. З Вінниці приходить такий вантажний великий автомобіль, і це все буде перевантажуватися в маленькі автомобілі, і вони мають це возити. Водій Олександр Волковінський розповідає, у Калинівському відділенні працює 5 водіїв. Протяжність маршрутів, на які вони виїжджають – від 170 до 220 кілометрів. Про скорочення вони дізналися з листа. У ньому їм також запропонували роботу в інших відділеннях, зокрема у Вінниці. З нами ніхто навіть не побесідував, нічого не об'яснив, нічого не предложив. Прийшла якась непонятна бумажка, в якій, в принципі, було пропозиція їхати працювати в Вінницю. Ну що таке їхати працювати в Вінницю? Це треба буде виїжджати з дому в 6 утра і приїжджати, в принципі, оскільки прийдеться. Через 2 місяці без роботи залишаться і листоноші супроводу. Одна з них – Майя Гавриш. Розповідає, відповідає за вантаж, який розвозять водії. Ми листоноші супроводу матеріальних цінностей. Такого вже вакансії такої не буде. І ми підлягаємо під скорочення. І там дві графи є. Одна графа – ознайомлюйтеся, а друга графа – якщо ви хочете працювати, то їдете на Вінницю. Калинівське відділення до 2020 року було центром поштового зв'язку. Воно обслуговувало 4 райони – Калинівський, Літанський, Хмільницький і Козятинський, розповідає його керівниця Наталя Медяна. Але у листопаді з нього зробили відділення, яке буде обслуговувати лише місто. У нас є виробничі приміщення, у нас є все для того, щоб тут… Будемо так казати, люди не скорочувались, і це правда. Все є, є дільниця оброблення достатньо, транспортери, фахівці, але, ну, на жаль, вони будуть скорочені. Замість відділень почне діяти пересувна пошта, тобто у певні дні у села з Вінниці буде приїздити автомобіль, каже директор Вінницької дирекції Володимир Шаволинський. На якість послуг це не вплине, водіям та супроводжуючим запропонували нові робочі місця. Ми зараз скорочуємо по… не закриваємо. Да, переформатуємо. Зараз 34 відділення в Калинівському, Козятинському, Хмельницькому і Літинському районі. 34. Вводимо замість них 27 машин. Крім того, ми в Калинівському районі зараз будемо робити в цьому році 3 відділення. Листи про скорочення отримали і у сільських відділеннях. Листоноша з Дружелюбівки Людмила Майба каже, їй ще прозвести велосипедом пресу та пенсію потрібно більше 2 годин. А ще у селі багато пенсіонерів, які не виходять з дому. У нас дуже багато таких, що вона бабка ходить, але тільки біля хатини. А далі вона, ну, до сусідів може піти, далі вона не піде. Мені довіряють, я прийшла, принесла пенсію, мені дають платежі, я все вищитую з пенсії, все я принесла, я проплатила, і я їм назад вертаю книжечки їхні. Працівники Калинівського відділення збирають підписи у громаді, аби вберегти сільське відділення та автопарк, каже водій Олександр Волківський. Олена Карбівська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.